Отже, давайте розглянемо, які ідеї про наш світ формувалися в часи античності та як люди уявляли наш світ в часи античності. Коли ми кажемо про найглибший рівень розуміння світу, ми повинні торкнутися такої науки, як космологія. Космологія це наука, яка має особливу роль серед усіх природничих наук. Природничі науки вони досліджують різні аспекти дійсності. Біологія досліджує світ живого, хімія досліджує світ хімічних реакцій, фізика досліджує світ фізичних взаємодій, геологія досліджує світ будови нашої Землі. На відміну від цих конкретних наук, космологія це найзагальніша, мабуть, з наук, бо вона вивчає Всесвіт в цілому. Тобто космологія це те, що люди уявляють про наш Всесвіт на найбільш загальному рівні. І саме еволюція космологічних думок, вона була головною еволюцією в науковій картині світу, яка існувала в людстві. І саме еволюція космологічних думок, вона призвела до переходу від міфологічного світогляду до релігійного, від релігійного до наукового. Саме космологія – це основа взагалі наукового чи ненаукового погляду на світ. Саме космологія завжди віддзеркалювала еволюцію уявлення людства про наш світ. Можна, звичайно, спробувати побудувати залежність наукової думки по уявленням людей в хімічному світі, так. В біологічному світі, так. Але вони будуть неповні. Тому що саме космологічний світ, будова Всесвіту – це найбільш глибока характеристика того чи іншого часу. Становлення нової космологічної картини завжди торкалося не тільки природничої, а й гуманітарної галузі. Це не просто уявлення, як наш світ побудований, а це уявлення того, чим є людина, і яке місце людини у нашому світі. І це викликало не тільки наукові диспути, а це і викликало конфлікти між людьми різних переконань. Бо якщо ми, наприклад, живемо в світі, де всі уявляють, що світ побудований навколо Землі, що Земля була створена Богом для людини, що Земля – це є в центр Всесвіту, і раптово хтось каже, що ні, Земля – це лише одна з небагатьох планет, яка обертається навколо Сонця, і це все певні космічні тіла, які виникли в результаті космічних процесів, звичайно, що буде конфлікт між людьми, які вважають себе та Землю центром, і людьми, які вважають себе лише одними з небагатьох істот, які можуть існувати в нашому величезному Всесвіті. Якщо ми кажемо про першу картину світу, яка існувала взагалі, космологічну картину світу, то це геоцентрична картина світу. Що таке Гея? Гея – це богиня Землі. Геоцентрична картина світу – це картина світу, де Земля уявлялася як центр всього Всесвіту. Ця картина світу, вона напряму пішла від міфологічних міркувань. Тобто тут міфологія поступово переросла в науковий погляд, і міфологічне уявлення про те, що Земля – це плоский диск, який стоїть на якихось величезних тваринах, наприклад, на 3 слонах, які стоять на ще більшій черепасі, яка плаває в якомусь океані чи знаходиться десь в порожнечі. Це міфологічні міркування, це антропоморфні міркування, це міркування, коли певні об'єкти ототожнюються з їх образом. І ці міркування призвели до появи першої геоцентричної системи світу, класичної, яка була в часи античності. Звичайно, що в часи античності люди поступово відмовлялися від уявлень про величезних тварин, і класичні філософи давньої Греції, вони бачили опору нашого світу в інших об'єктах. Так, наприклад, Фалес Мілецький, якого ще називають батьком філософії, він бачив опору нашого світу в певному світовому океані. Тобто наш світ стоїть, не падає вниз, тому що під ним величезний океан. Такі філософи, як Анаксимен чи Анаксагор, вони бачили наш світ як такий, що утримується від падінням стиснутим повітрям. Тобто під нашою плоскою землею знаходиться шар стиснутого повітря, і через це повітря ми не падаємо вниз. Але потім найвидатніші філософи античності, вони взагалі вважали, що наш світ є центрально симетричним. Тобто наш світ є певною сферою, і в цій сфері відсутній певний виділений напрямок. Тобто нема такого поняття, як верх чи низ. Це сфера, це коло. І Земля, вона перебуває в центрі цієї сфери. А через те, що сфера симетрична, а Земля в центрі, у Землі, в принципі, немає причин кудись рухатися.
Тому немає потреби в певних тваринах, чи в стиснутому повітрі, чи в світовому океані, щоб утримувати Землю. Бо якщо Земля в центрі, вона нікуди не може впасти в центр, бо вона і там вже знаходиться. Так само були різні міркування про форму нашої Землі. Перші філософи, вони вважали, що Земля, так само, як і в міфологічному світогляді, є плоска. Вони вважали Землю певним диском. І творці атомізму Левкіп та Демокріт, вони вважали саме так, вони вважали Землю плоским диском. Анаксимандр, він вважав Землю циліндром. Він вважав, що Земля – це щось схоже на диск, але вона має певну товщину. Класичні філософи, такі як Піфагор, Парменід, Платон, той самий Аристотель, вони вже вважали Землю як кулю. Тобто ми не можемо сказати, що геоцентризм і теорія плоскої Землі – це одне й те ж саме. Ні. Навіть в часи античності люди розуміли, що Земля – це не плоский диск, а Земля – це є куля. І якщо ми кажемо, що, наприклад, під час великих географічних відкриттів Колумб боявся, що він кудись попливе і впаде з краю Землі, то, звичайно, що ні. Вже 2000 років було зрозуміло, що Земля – це є куля, і якщо ми будемо плисти на захід, рано чи пізно ми опинимося на сході. Тобто уявлення про кулеподібну форму Землі – це фактично основа канонічної геоцентричної системи світу, яка виникла в часи античності. Земля – це куля. Земля, вона перебуває у центрі нашого Всесвіту. Всесвіт є величезною сферою. Те, що ми бачимо, що тіла рухаються навколо нас, навколо Землі, це є відображенням обертання космосу навколо певної світової осі. Тіла бувають різні, це планети. Причому те, що ми зараз називаємо планетами, і раніше це були різні поняття. Зараз ми знаємо, що планет є 8. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Про дві найвіддаленіші планети, Уран і Нептун, давні греки не знали, бо вони дуже неяскраві з Землі і важко помітити їх рух. Але, наприклад, вони вважали планетами Сонце і Місяць. І в той же час вони не вважали планетою Землю. Тобто вони вважали, що навколо нашої Землі обертаються Місяць найближче, Меркурій, Венера, далі Сонце. За Сонцем іде Марс, Юпітер і Сатурн. І далі, дуже далеко, знаходиться сфера нерухомих зірок, яка відповідним чином закріплена і яка обертається також навколо нашої Землі як єдине тіло. Це їх космологічна будова, яку вони будували. З чим було найважче в часи цієї системи, геоцентричної системи світу? Всі небесні тіла вважалися в часи античності певними богами. Якщо це боги, то вони будуть ідеальні. Боги повинні бути лише ідеальними фігурами, тому і рух всіх небесних тіл повинен бути ідеальним. Якщо це ідеальна фігура, то ідеальна фігура – це коло. Всі небесні тіла повинні рухатися по ідеальним колам чи по ідеальним прямим. Але якщо ми, наприклад, подивимося на те, як рухаються ці тіла в реальності, ми побачимо, що насправді цей рух значно складніший. Наприклад, тут на фотографії ви можете побачити положення Марсу на небі в різні періоди часу. Люди знали, що існують певні тіла. Це Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн. І якщо інші зірки, вони знаходяться весь час на одному і тому ж самому місці, формуючи нерухоме сузір'я, то ось ті тіла, вони пересуваються по небу, вони змінюють своє положення. Вони дивилися, як вони змінюють це положення. Якщо подивитися, наприклад, на Марс, то в різні ночі ми можемо побачити, що він рухається досить складним чином. Він рухається спочатку начебто по прямій, потім він загинається, робить якусь таку складну колеподібну, еліпсоподібну фігуру, потім починає знов кудись рухатися. Це дуже не схоже на ідеальний рух по колу. Тому для того, щоб узгодити ідеальний рух по колу і те, що спостерігається в реальності, вони вводили складну систему так званих епіциклів. Тобто вони вважали, що небесні тіла, вони рухаються по сферам, і ці сфери, вони обертаються навколо інших сфер, які навколо інших сфер. І оця сукупність величезної кількості руху по колу, ну це можна побачити на цьому малюнку, цієї величезної сукупності епіциклів, ідеальних рухів по колу, вона саме і формує той реальний рух, який ми бачимо з Землі.
І коли вони ввели достатньо таких епіциклів, вони дійсно пояснили рух планет. Тобто вони вважали, що вони зрозуміли наш світ. Небесні тіла ідеальні, вони рухаються по колу, але таких кіл багато, і в цілому ми бачимо те, що ми бачимо. Звичайно, що ми не можемо сказати, що не було інших альтернативних думок. Можна згадати, наприклад, такого філософа античності, як Аристарха Самоського. Це, мабуть, була одна з перших людей, один з перших, хто запропонував геліоцентричну, але ще не теорію, гіпотезу. Він сказав, а може все-таки все не так? Може все-таки центр нашого світу – це не Земля, а Сонце? Може планети обертаються не навколо Землі, а навколо Сонця? Але ця гіпотеза Аристарха Самоського, вона абсолютно не набула жодної популярності. Тобто вона була скоріше історичним певним курйозом. Суспільство її ніяк не прийняло, про нього забули. І лише через 2000 років, в часи Миколи Коперника, повернулися знов до геліоцентризму. Причому цього Аристарха Самоського навіть хотіли притягнути до суду через те, що він рухав з місця так зване вогнище миру, вогнище світу. Тобто вони вважали, що в принципі як Сонце – це головне вогнище. Як можна його рухати кудись? Ні, воно обертається навколо Землі. Тобто ця модель була, але про неї забули. І якщо ми кажемо, чим це все закінчилося, то в часи античності була створена так звана геоцентрична система Клавдія Птолемея. І ця система майже на 1500 років стала абсолютною істиною для всього європейського світу. Це не була система, яка створена безпосередньо Клавдієм Птолемеєм. Клавдій Птолемей, він фактично узагальнив всі знання, які були відомі до нього, об'єднав їх в єдине ціле і написав книжку, яка називається Альмагест. Ну, точніше, вона зараз називається Альмагест через те, що вона в Європі на довгий час була забута, вона пішла від Європи в арабський світ, потім вона повернулася знов до Європи, люди про неї знов згадали. Ну, складна там була історія, це була велика математична побудова з астрономії в 13 книгах, це була величезна робота, величезна праця, яка була написана приблизно в 140 році нашої ери. І це фактично повний комплекс знань античної Греції і Близького Сходу на той час. Це класична геоцентрика. Відповідно до цієї класичної геоцентрики можна побудувати певні ключові положення. Небозвід – це певна сфера, що обертається навколо нас. Земля – це куля. Не плоска земля, а саме кулеподібна земля. Земля – вона знаходиться саме в центрі нашого світу, і Земля є центром нашого Всесвіту. Земля у порівнянні з відстанню до небесних тіл дуже мала. Тобто небесні тіла, сфери нерухомих зірок, значно далі знаходяться від Землі, ніж розмір Землі. Земля нерухома, навколо Землі йде обертання всіх небесних тіл по певним епіциклам. Ці небесні тіла знаходяться на певних сферах. Найближча сфера Місяця, далі сфера Меркурія, Венери, далі сфера Сонця, Марса, Юпітера і Сатурна. Закінчується все сферою нерухомих зірок. Епіцикли, сфери, відстані, вони всі досить добре пояснювали те, що ми бачимо. І саме тому приблизно 1500 років система Клавдія Птолемея домінувала, і вона дозволяла пророкувати, передбачувати, в який момент часу, яке небесне тіло, де буде знаходитись. З досить великою точністю. Після того, як була сформована ця робота, після того, як закінчилася епоха античності, в Європі почалася епоха середніх віків. Це фактично, можна сказати, пов'язано з руйнуванням античного світу, з руйнуванням Римської імперії, з появою нових християнських королівств, з міграцією народів, з великим переселенням народів. Багато відбувалося різних подій, в тому числі відбувалися кліматичні події, оптимум Римської імперії змінився на похолодання середньовіччя. Було багато проблем, було багато епідемій, була велика чума Юстиніана, великі втрати людей, втрати культури. Ну, взагалі, відбулася досить велика зміна взагалі в образі життя людей, і в тому числі зміна в світогляді. І на відміну від античного світу, де відбувався перехід від міфологічного до наукового світогляду, середньовіччя – це епоха релігійного світогляду. В середньовіччі не було майже нічого з того, що було в античному світі, коли ми кажемо про розвиток наукової думки. Середньовіччя, воно було
досить тривалим, воно існувало, можна вважати, приблизно 1000 років, плюс-мінус. І за цей час середньовічна наука не запропонувала жодної нової наукової програми. Античність, тут вам і математична, тут вам і атомізм, тут і теорія Аристотеля про 4 стихії, середньовіччя 1000 років, нічого абсолютно. За цей час була лише низка нових інтерпретацій і уточнень античної науки. Певні були нові поняття, нові методи дослідження, які давали ґрунт для появи вже науки нового часу. Але самих наукових гіпотез, наукових моделей за цей час не було запропоновано жодної. Основна цікавість людства в той час в Європі була не до пошуку істин про наш світ, а до пошуку істин моралі і релігії. Будь-які проблеми, в тому числі природничі, обговорювалися не шляхом дослідження, не шляхом певних міркувань про наш світ, а лише шляхом тлумачення Біблії, тлумачення Святого Писання. Бо вважалося, що природа – це не є щось незалежне. Ми не можемо досліджувати природу. Ми не можемо досліджувати, чому природа побудована з атомів, чи з стихій, чи з фігур. Природа, вона така, бо вона такою створена Богом для людини. Тому досліджувати її просто немає сенсу, і ми повинні ілюструвати мораль і релігію. Іноді можна в інтернеті зустріти ось такий графік. Це нібито науковий прогрес, в залежності від епохи. Можна подивитися, що нібито наукові знання розвивалися в часи стародавнього Єгипту, розвивалися в часи стародавньої Греції, під час Римського світу вони були досить розвинуті далі. А потім настали християнські темні віки, і на 1000 років люди майже забули все, що було до того, і лише в епоху просвітництва, спочатку Ренесанс, відродження, потім просвітництва, потім поява сучасної науки, ми згадали те, що було колись, і рухаємося далі. Якби, наприклад, не було середніх віків, якби людство не забуло знання античності, а відразу перейшло до відродження, відразу перейшло до сучасної науки, то ми б випереджали наш розвиток на 1000 років, і ми б вже заселили всю сонячну систему і рухались кудись до зірок, а появою інтернету ми згадували в книжках по історії, що було 1000 років тому. Це і так, і не зовсім так. Тобто, дійсно, в такій ілюстрації є певний сенс. Тому що дійсно в середні віки не було майже жодного наукового прогресу. Дійсно, в середні віки люди забули дуже багато, що знали до того, не запропонувавши нічого нового. Тобто, дійсно, якщо казати про знання, був величезний стрибок назад і втрата величезної кількості знань та ідей, які були до того. Але це правда, але не зовсім правда. Тому що середньовіччя – це величезний проміжок часу. І за цей час відбулося досить багато нових відкриттів, які не були зовсім наукові. Тобто створювалися, наприклад, нові прилади. Не для науки, для інших цілей, але вони створювалися. Створювалися певні логічні побудови. Знов-таки не для науки, для теології, але вони створювалися. І чи могло бути поява науки без того, що створилося в середні віки? Ну, тут є певні сумніви. Тобто, звичайно, можна було б це значно прискорити, але сказати, що нічого не змінилося і було все втрачено, ну, це не зовсім все ж таки так. Хоча певні зародки правди тут також є. І ми можемо порівняти науку античності і середньовіччя, порівнявши, наприклад, невідомішого філософа античності Аристотеля з типовим середньовічним богословом Августином Блаженним. Що казав Аристотель? Він казав, що наш світ – це є щось дуже дивне і цікаве. І ми, якщо будемо замислюватися, можемо дізнатися про наш світ щось з абсолютною точністю. Якщо Аристотель бачив певне явище, важкі тіла падають вниз. Він починав шукати причини цьому явищу. Він казав, є природні місцезнаходження, є сила, є швидкість, є рух. Що казав Августин Блаженний? Ми ніколи не дізнаємося про наш світ щось. Наші знання завжди обмежені. Існує воля Творця, Бога. І найдивніше, що створив Творець, це наш світ. І в нашому світі завжди залишається місце для чуда. Якщо Бог забажає, щоб наш світ був інший, він буде іншим. Ми не можемо досліджувати, чому сонце піднімається на сході, опускається на заході. Якби Бог забажав, щоб сонце змінило свій напрямок, щоб сонце підіймалося на заході, а опускалося на сході,
Сонце змінить свій напрямок. Тобто ми ніколи не дізнаємося нічого про наш світ, тому і дізнаватися про це немає жодної потреби. Ми повинні лише дивуватися тому, який наш світ чудовий, і який чудовий світ Бог створив для нас. Одна з головних рис середньовічного світогляду, середньовічної думки – це телеологізм. Це тлумачення явищ таких, як існують за певним Божим промислом. І все має певну мету. І тут слід знов-таки звернутися до Аристотеля. Взагалі ідея про те, що все має мету – це одна з ідей Аристотеля. Він казав, що в нашому світі існує 4 причини. Матеріальна, дієва, кінцева і ще одна я забув. І, відповідно, кожен об'єкт складається з 4 причин, одна з яких – це причина, навіщо щось побудовано. Тобто кожен об'єкт має мету. Ну, це досить просто зрозуміти, наприклад, книжка. Мета книжки, щоб її прочитали. Мета мобільного телефону, щоб його використовували для розмов і читали на ньому інтернет та дивилися тік-ток. Так само, якщо росте дерево, то у нього є мета. Наприклад, якщо це дерево фруктове, то мета, щоб ми зібрали з нього яблука і їх з'їли. Кожен об'єкт має певну мету. Не існує об'єктів, які існують самі по собі без мети. В середньовіччі вважалося, що Бог створив світ завжди з певною метою, і кожен об'єкт він існує не просто тому, що він існує, а він існує з певною ціллю, з певною метою, і знов-таки ця ідея походить від часів античності від Аристотеля. Світ служить людині. Людина створена за образом і подобою Бога для того, щоб бути володарем нашого світу. Причому тут зрозумілий наступний крок. Якщо людина є господарем світу, то людина може переробляти цей світ. Світ – це не щось є незмінне. Людина може змінювати його як забажає, бо світ був створений Богом для людини. А природа сама по собі, вона не є якоюсь безумовною реальністю, яка є сама по собі. І наука про природу, вона втратила сенс як наука про дослідження чогось абстрактного. З чого все побудовано, що навколо чого обертається, як воно є. Ні. Наука повинна вирішувати практичні завдання. Як побудувати корабель, як побудувати гармату, як побудувати величезну церкву, як зробити так, щоб ця церква не впала. Тобто треба щось робити для того, щоб вирішувати практичні завдання. Все. От для цього потрібна наука, а все решта цим не повинна займатися по відповіді в іншому місці. Реальність, єдина реальність, яка існує для людини в релігійному світогляді – це Бог. Лише Бог реальний. Все інше не має жодного сенсу. Вивчати наш світ не має жодного сенсу, тому що наш світ такий, тому що Бог забажав, щоб він був такий. Наш світ можна вивчати лише для того, щоб розуміти могутність і велич Бога. Але мета наша в житті цьому не досліджувати світ, не досліджувати сили, взаємодії, атоми, молекули, а досліджувати, як порятувати нашу душу. Саме порятунок душі – це те, чому повинні бути присвячені всі наукові дослідження. Природа, вона не самостійна, і природа ніколи не відкриє сенс свого існування для нас на землі. Лише в іншому, кращому світі ми зможемо, можливо, дізнатися, навіщо все було створено і для якої мети. Хоча я зараз скажу, що це типові властивості середньовічного релігійного світогляду, і знов, як з міфологічним світоглядом, ми не можемо сказати, що людство відмовилося від цього зараз. Звичайно, що існують люди, які думають про світ з наукової точки зору, але досить багато і зараз в світі суспільств, де релігійний саме погляд на світ є домінуючим. Де вважається, що немає потреби давати людям освіту, немає потреби займатися наукою, а є сенс вивчати лише релігійні книжки і дивуватися могутності Бога. І все. А далі все, якось воно буде, як буде. Звичайно, що в рамках цього світогляду ми не можемо створити справжню науку, ми не можемо побудувати напівпровідникове виробництво, побудувати мобільні телефони. Звичайно, що в рамках цього світогляду ми можемо лише вивчати релігійну літературу і займатися найпростішими побутовими речами. Відповідно, всі відповіді, як вважалося в середні віки, містяться в Біблії. Біблія – це нібито Вікіпедія і чат GPT середньовіччя. Вона знає все. Якщо зараз студент щось не знає, він відразу починає гуглити. Якщо студент щось не знає, він відразу запускає певну нейронну мережу, щоб вбити питання і вам видати певну відповідь, яка дуже часто є некоректною. Так само є багато помилок у Вікіпедії.
Так само в середньовіччі вважалося, всі відповіді є в Біблії, але, звичайно, що Біблія вивчалася значно більш ґрунтовно і детально, ніж зараз студенти вивчають в лапках Вікіпедію. Біблія – це не тільки джерело духовних знань, а це джерело природничих знань. Скільки років нашому Всесвіту? Зараз ми знаємо, що нібито є якась теорія Великого Вибуху. Ні. Читаємо Біблію. Біблія каже, наш світ був створений 7 тисяч років тому. Все. В Біблії є відповідь на питання. Чому вимерли динозаври? Ну, по-перше, Біблія каже, що ніяких динозаврів не було, бо вона про них не згадує. По-друге, вона каже, що вони не вимерли. Ну, в будь-якому разі, всі відповіді є в Біблії. Якщо вас цікавить, що це за величезні кістки, шукайте відповідь у Біблії. Повинно бути десь це написано. Як побудувати великий адронний колайдер і знайти бозон Хіггса? Ну, такого питання не було, але якщо б воно було, знов-таки відповідь, читай Біблію. У Біблії все є. Ви прийшли на залік, як дати відповідь на запитання, читайте Біблію. Вважалося, що лише в Святому Писанні є відповіді на всі питання, об'єктивні питання про наш світ. І це джерело не тільки духовних знань, а й природничих знань про наш світ. Середньовічний світогляд мав певні характерні типові риси. Діяльність людини, як я вже казав, сприймалася в Русі виключно релігійних уявлень. Все, що суперечить догматам, заборонялося. Всі уявлення про наш світ, вони проходили виключно через цензуру біблійних концепцій. Якщо хтось висловлює ідею, що щось не так, як в Біблії, то це єретик, на постерего, все. Звичайно, що при такому підході сформувати наукові знання реальні неможливо. Наступна особливість середньовічного світогляду. Картина світу середньовіччя, вона не припускала існування об'єктивних законів природи. Я вже казав, без об'єктивних законів природи не може бути науки. Що таке закон природи? Це зв'язок між певними явищами. Це горизонтальний зв'язок. У нас є сила, маса, прискорення, і ми пов'язуємо їх між собою. F дорівнює ma. В рамках релігійного світогляду світ такий, тому що Бог його створив таким. Тому між окремими об'єктами немає зв'язку. Весь зв'язок лише йде через Бога. Бог створив силу, Бог створив прискорення, Бог створив масу. Вони зв'язані лише тим, що Бог їх таким створив. Звичайно, що в рамках такого світогляду знов-таки закони природи неможливі. Основні зусилля були не на те, щоб досліджувати певні речі. Вогонь, з чого він побудований. Земля, з чого вона побудована. Ні. Досліджували поняття. Це схоластика. Це роздуми про певні абстрактні поняття, які дуже віддалені від реальної дійсності. Наприклад, типові питання, якими займалися середньовічні філософи-схоласти, скільки янголів може вміститися на вістрі голки? Чи, наприклад, парадокс всемогутності. Бог може все. Якщо Бог може все, то він може створити каміння, яке має нескінченно велику вагу, яку ніхто не може підняти. Але якщо Бог всемогутній, то він може підняти каміння, яке ніхто не може підняти. Тому він не може створити таке каміння, але він всемогутній, він може його створити. Як це узгодити? Тобто, чи може Бог створити каміння настільки важке, що він не може його підняти? І відповідь на парадокс всемогутності шукалася багато сторіч, і різні бувають відповіді на це. Хто зацікавиться, може завжди почитати, як різні філософи знаходили відповідь на парадокс всемогутності, починаючи від того, що це означає, що всемогутньої істоти в принципі не може існувати, чи, наприклад, що Бог може створити таке каміння, але він не забажає його створювати. Чи, наприклад, таке питання, чи є душа у жінки? Ми зараз живемо в світі, де чоловіки і жінки рівні між собою. Але в середньовіччі вважалося, що Бог створив Адама, з ребра Адама він створив Єву. У чоловіка є душа, в цьому ніхто не сумнівається. А чи є душа у жінки? І не одне сторіччя вони билися над таким запитанням, прийшовши врешті-решту до думки, що, напевно, все ж таки у жінки є душа. Зрозуміло, що такі питання вони ніяк не просувають нашу науку. Вони не дають нових знань про наш світ. Але в той же час вони навчають людей логічно міркувати. Бо якщо ми шукаємо відповідь на парадокс всемогутності, ми повинні побудувати певні логічні концепції, навчитися думати, висловлювати наші думки. І хоча це не є науковим прогресом, але таке логічне мислення, воно допомогло потім виникнути вже справжній науці.
Наука, яка була тоді, вона майже не відповідала критеріям науковості, і, як я вже казав, вона використовувалася виключно для практичних завдань. І якщо зрозуміло, наприклад, будівництво, чи, наприклад, корабелебудівництво, для чого воно потрібно, то та сама астрономія, вона також використовувалася. Люди досліджували рух небесних тіл, але для конкретної мети, для обчислення дати релігійних свят. Ми знаємо, що існує найголовніше свято для християнського світу – це Великдень. Свято Великдня, воно кожен рік припадає на різні дати, і воно пов'язано з тим, коли місяць після весняного рівнодення займає певне положення тощо. Відповідно, для цього ми повинні точно обчислити дату рівнодення, ми повинні точно обчислити фазу місяця, ми повинні провести цілком конкретні астрономічні обрахунки, бо в залежності від того ми повинні дізнатися, коли нам треба робити Великий піст, коли нам треба святкувати Великдень, бо це пов'язано з порятунком нашої душі, тому астрономія потрібна для обрахунку Великдня, який потрібен для врятування нашої душі. Тобто астрономія потрібна для врятування нашої душі. І астрономія і арифметика використовувалися в першу чергу для побудови таких пасхалій, тобто таблиць, які дають нам вказівки, в який день якого року святкувати Великдень. Наука втратила одну з головних властивостей класичного знання з античності – пошук істини заради істини. Ні. Тепер наука потрібна лише для того, щоб робити щось практичне. Знання античності, воно зберіглося, воно було спочатку втрачено, потім воно пішло в арабський світ, потім воно під час арабських завоювань повернулося знов до Європи. Європа прийняла знання античності, вона їх інкорпорувала в християнську релігійну картину світу, але ці знання, в першу чергу теорії Аристотеля, вони не підлягали оновленню, не підлягали перегляду, їх можна було лише коментувати. Якщо казали колись, що була система світу Клавдія Птолемея, то ми повинні вірити цій системі світу і ніяк її не змінювати. Розвивалися певні такі науки для практичних цілей, як астрологія, алхімія чи ятрохімія. Зараз це все псевдонауки. Астрологія – це наука про те, що нібито зірки впливають на наше життя. Алхімія – це псевдонаука, що нібито ми можемо перетворити свинець на золото. Ятрохімія – це зародки сучасної медицини, що певними травами, наприклад, чи певними препаратами ми можемо лікувати певні хвороби. З однієї сторони, церква не дуже добре до цього ставилася, з іншої сторони, та сама алхімія. Якщо б хтось створив філософське каміння, яке може перетворювати свинець на золото, то це б значно збагатило королівський двір, по якому він цьому створив. Тому, хоча церква не дуже гарно до цього ставиться, але в принципі і не забороняє. Алхіміки, вони і не рятують свою душу, і не намагаються її загубити. Тому, займаються собі чимось і займаються. Якщо зроблять чудово, буде більше золота. Тому певним чином певні хімічні досліди, алхімічні досліди проводилися, і ці псевдонауки, які тоді, звичайно, що ніхто не називав псевдонауками, вони дали зародок для майбутніх справжніх наук – астрономії, хімії і медицини. Використовувалася наукова спадщина Аристотеля не відразу. Я сказав, що майже на 1000 років вона була забута. Лише в 12 сторіччі вона повернулася в повній мірі до Європи в середньовіччі, і люди згадали, що казав Аристотель в часи античності. Були перші спроби механістичного пояснення світу, але, звичайно, що досить примітивні. Були певні поняття, які до того були відсутні у філософії, наприклад, поняття порожнечі, що може бути місце, де нічого немає. Поняття нескінченного простору і прямолінійного нескінченного руху. Античність, вона не вірила в нескінченність. Античні геометри, вони не могли уявити, що пряма може бути від плюс до мінус нескінченності. Вони казали лише є відрізок. Античні математики, філософи, вони обмежували завжди наш світ. Поняття, що щось може бути нескінченним, знов-таки виникло вже в часи середньовіччя на основі певних релігійних уявлень. Розвивалися прилади. Вони розвивалися знов-таки з практичною метою. Якщо ми подорожуємо у морі, то ми повинні орієнтуватися, де ми знаходимося. Якщо ми орієнтуватися повинні, де ми знаходимося, нам повинні певні прилади для вимірювання точного кута, точного часу, положення небесних тіл. Тобто розвивалися прилади, і без тих приладів, в принципі, не могло бути появи вже більшої сучасної науки, появи наукової картини світу. Бо до того вважалося, що, в принципі, точний вимір є неможливим.
що ми завжди можемо оцінити, холодно нам чи жарко, але точно виміряти температуру, наприклад, ми не можемо ніколи, бо температура – це просто от наше враження. Не можна приписати температурі певну величину, градус, щось таке. Відбувається розвиток астрології, починається математизація фізики, яка завершується створенням математичної фізики вже нового часу під час наукової революції. Але незважаючи на те, що в часи античності було багато чого, в часи середньовіччя багато чого було загублено, відразу після середньовіччя не могла з'явитися наука, і потрібен був певний проміжний етап. Цей проміжний етап – це епоха відродження. Епоха відродження – це час, який завершив фактично середньовічний світ і розпочав новий світ. Це проміжний етап між середньовіччям і сучасністю. Чому воно називається епохою відродження? Що відроджувалося? Відроджувалося, насправді, в першу чергу, знання античності. Ренесанс. Це відродження античних знань про наш світ. Люди згадали, що було колись в давній Греції і в давньому Римі. Це був досить бурхливий час розвитку культури. Ми всі знаємо про видатних діячів епохи відродження, як там Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонаротті. Але насправді це був розвиток не тільки культури, а і зміни у світогляді. Бо в цей час людина уявила себе творцем. Людина фактично поставила себе на місце Бога. Звичайно, що людина не казала «я є Бог». Ні. Але я можу творити. Не лише Бог створив наш світ, а я також можу творити. Я можу творити себе, я можу творити красу. Я в певній мірі є рівною до Бога в тому плані, що я можу творити щось подібне до того, як створив Бог. Не на тому рівні, звичайно, таких блюзнірських думок ні в кого не було, але я є творцем. Якщо я є творцем, то я можу змінювати наш світ. Античність – це епоха споглядання. Античні філософи Аристотель, Демокрит, Платон, Піфагор, Левкіп, Анаксимандр, Анаксагор – вони лише споглядали на наш світ. Вони дивилися і казали, він такий, от я думаю, що він складається з атомів. Вони нічого не робили для цього. Вони просто ходили і думали. Лісеум ходив Аристотель, навчав Олександра Македонського і розмірковував, як наш світ побудований. Середні віки – це епоха морально-релігійної сфери. Нам не треба досліджувати наш світ, він такий тому, що так забажав Бог. Нам треба досліджувати, як врятувати нашу душу. Ну, фактично, це те саме, що споглядання. Бо ми нічого не робимо, щоб дослідити наш світ. Відродження, вона надає людській діяльності відтінок певної божественності. Людина не просто задовільняє свої потреби, їсть, розмножується, молиться, рятує свою душу. Людина творить світ. Людина творить сама себе. І відповідно, якщо людина творець, вона може цей світ досліджувати, змінювати. Якщо людина творець, вона може відтворювати явища світу, тобто фактично робити експерименти. Бо експеримент – це відтворення певного природничого явища в нашому світі, штучне відтворення. Без цього казати про експерименти неможливо. Лише після епохи відродження стало зрозуміло, що наука повинна базуватися на експериментах. Наука відродження – це час, коли грань між практиками і теоретиками стала дуже тонкою. Тобто до того були певні філософи, які розмірковували про наш світ. Були певні конструктори-інженери, вони так не називалися, вони називалися якось майстрами чи щось ще, які щось роблять. От людина, яка будує, наприклад, будинок, і людина, яка розмірковує над тим, скільки янголів вміщається на вістрі голки, це дві різні людини. Вони займаються різними речами. Аристотель, він займався роздумами, інженери, вони будували акведуки. Відповідним чином, в епоху відродження почала стиратися грань, і стало зрозуміло, що наука і використання цієї науки – це щось дуже схоже. І, наприклад, Леонардо да Вінчі, він був не тільки видатним художником, але і він був інженером, він був дослідником. І Леонардо да Вінчі, він не тільки досліджував наш світ, а він намагався зрозуміти, як побудовані ми, як побудоване наше тіло, як побудувати, наприклад, апарати літаючі, які можуть бути важчі, ніж повітря, і злетіти кудись, як побудувати той самий гелікоптер, з чого ми складаємося, що всередині нас, які наші органи, навіщо вони потрібні. Він будував певні споруди,
Тобто він був і інженером, і науковцем, і художником. І це була дійсно універсальна людина, це була типова людина, ну типова в тому плані, що найбільш універсальна людина того часу. І не був він такий не один, тобто фактично це був час, коли люди зрозуміли, що вони можуть змінювати світ, вони можуть творити світ. І коли вони це зрозуміли, став можливий перехід до наступного етапу і вже до появи сучасної науки. Лише після епохи відродження стала можлива наукова революція 16-17 століття. Лише після епохи відродження стало можливо поява вже класичної науки. Це була досить довга також процедура, це був довгий процес, тривалий процес, який розпочався з виходу книжки Коперника про геліоцентричну систему і закінчився виходом книжки Ньютона про основи механіки, який тривав декілька століть, але цей процес був би неможливий без епохи відродження, яка закінчила середньовічний час і розпочала новий час. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню лекцію. Я бажаю всім успіху. До побачення.